Неповнолітні, які щеплені від ковіду, отримають 1000 за вакцинацію. Таке завдання урядовцям поставив президент Зеленський. Механізм виплат буде розроблений найближчим часом. Уже до середини цього тижня в уряді розкажуть, як пенсіонери зможуть купувати ліки за гроші програми «Єпідтримка». Нині держава вже виплатила вакцинованим понад 6,5 мільярдів гривень. За останні 3 тижні люди витратили понад 1 мільярд. Найчастіше українці купували книжки – це понад 360 мільйонів, ходили в кіно, а на 3-й, 4-й позиції – квитки на концерти і транспорт. Такі дані Міністерства економіки. Нагадаю, віртуальну 1000 можна отримати, зареєструвавшись у додатку «Дія». Потрібно підтягнути сертифікат про щеплення, а також відкрити віртуальну карту і зареєструватися у програмі «Єпідтримка». Отримані кошти витратити можна виключно на культуру, подорожі і спорт.